Мама. Лідусю, ти вже випила молочко? Питала мама. Ні. А чому? Бо ні. Лідусю, випий молочко, поки тепле. Не хочу. Лідусю, мама буде гніватися. То й гнівайся. Ти нечемна, Лідусю, я гніваюся на тебе. То я на тебе теж гніваюся. Ліда віддула губки, встала з крісла і пішла геть. Прийшла Лідуся до своєї кімнатки, хотіла розказати Лялі, що гнівається на маму, але тільки торкнулася вона червоної суконочки Лялі, як Ляля запищала: «Не руш мене! Мені твоя мама пошила таку гарну суконочку, а ти гніваєшся на маму». Пішла Ліда до ведмедика, але ведмедик забурмотів: «Лиши мене, твоя мама прилатала мені в вухо, коли ти його обірвала, а ти гніваєшся на маму». Пішла Ліда до м'ячика, зеленого, квітистого, а той і собі: «Лиши мене, твоя мама купила мене тобі на уродини, я коштував дорого, і твоя мама мусила добре напрацюватися, щоб мене купити, а ти гніваєшся на маму». І м'ячик покотився геть під ліжко. На вікні стояла у вазонку рожева квітка. Пішла Лідуся до неї, щоб розказати їй, що гнівається на маму. Але квітка обурено затріпотіла листочками. «Мене твоя мама посадила у вазоник і підливає щоднини, а ти гніваєшся на маму? Іди собі геть, я не хочу говорити з тобою». Аж тут озвався і тканий килим під ногами. «Мене твоя мама привезла з дому аж через море і тріпає та чистить мене кожної суботи, а ти гніваєшся на маму? Забирайся і не пробуй мене топтати». І почав килим морщитися та суватися по долівці, так що Ліда трохи не перевернулася. А тут ще й суконочка почала доповідати: «Мене твоя мама сама вишивала цілими ночами, сама мене пере та прасує, коли ти мене посмаруєш, а ти гніваєшся на маму». Цього було вже Лідусі забагато. Вона розплакалась і мерщій побігла в їдальню перепросити маму і чемно випити молочко.